Повертаємося ми на стадіон Ніка до Олександрія. Матч 26-го туру чемпіонату України. Олександрія сьогодні приймає на своєму полі чернігівську Десну. Після першого тайму у нас рахунок 2-0 на користь команди Олександра Рябоконя. На 29-й хвилині відзначився Олександр Філіпов красивим обвідним ударом із меж штрафного майданчика. І на 44-й хвилині перевагу своєї команди подвоїв Владислав Калітвінцев, який виконував стандарти з правого флангу. Ніхто не знайшов м'яч у штрафному майданчику, але Калітвінцев виконав так, що м'яч підкрутився під стійку і, власне, від стійки вже влетів у сітку воріт Олександрії. Ну і кілька слів про статистику першого тайму. 59-41 співвідношення володіння м'ячем на користь Десни. За моментами 5-3 перевага також чернігівців і 4-2 за ударами у ствір воріт. Ну і найголовніше 2-0 за кількістю результативних ударів. Краще Десна розпочала цей матч, володіла ініціативою у дебюті поєдинку, але вдалося забити вже, по суті, у другій частині першого тайму. Ну, відзначимо, що було кілька моментів. Зокрема, пригадаємо удар Калітвінцева в дев'ятку, удар Картушова з хорошої позиції. В обох моментах свою команду врятував Юрій Паньків. Тож, в принципі, на ту перевагу, яка є на табло, Десна справедливо награла у першому таймі. Розпочинається другий тайм. Побачили вже першу заміну. Василь Грицук з'явився замість Артема Гордієнка. Ну і давайте, відштовхуючись вже від цієї заміни, поговоримо про склади команд, що грають сьогодні. Отож, Юрій Паньків, капітан у воротах, Денис Мірошниченко, правий захисник, Роман Ванток, ліворуч, Владислав Бабогло і Гліб Бухал у центрі оборони. Опорна зона – це Дмитро Гречишкін. Зараз вище гратимуть Грицук і Ковалець. Лучкевич на позиції правого. Захисника зараз моменти м'яч у сітці. 2-1. Ось так буквально 28 секунд минуло. І забиває команда із Олександрії. Це Максим Третьяков відзначається забитим м'ячем. Перша ж атака команди господарів, і одразу м'яч опиняється у сітці. Доволі несподіваний такий початок від команди Володимира Шарана, але те, що потрібно було, якомога скоріше скоротити відставання у рахунку. Давайте дивитися. Прострільна передача із правого флангу. До речі, Василь Грицук, який на полі з'явився, асистував у цьому моменті, віддав він на лінію штрафного майданчика із глибини, із флангу у центр. Відгукнувся Максим Третьяков, ніхто його не зустрів, пробиває десятка Олександрії, відправляє м'яч у сіт. А як бачимо, вже козир Володимира Шарна спрацював, Василь Грицук. Джокер, який вийшов на футбольне поле, вже на 28 секунді допоміг Максиму Третьякову, відзначився забитим м'ячем. І одразу зворотня атака Десни, зараз через правий фланг йдуть. Простильна передача Владислава Калітинцева, але не вдалося знайти нікого із партнерів. Закінчив про стартовий склад, тож Лучкевич на правому фланзі, Третьяков на лівому, автор забитого м'яча, і Артем Сідало у центрі нападу Олександрії, головний тренер Володимир Шаран. Давайте швиденько пригадаємо склад Десни, адже події у нашому поєдинку, схоже, розгортаються максимально швидко. Євген Паст у воротах, лінія захисту зліва направо, Артур Западня, Максим Імереков, Андрій Гітченко, Юхим Конопля у центрі поля, Денис Фаворов, Владислав Огіря, фланги Десни. Це Владислав Калітвінцев та Єгор Картушов. І двоє футболістів попереду. Олександр Філіпов грає сьогодні під Пилипом Будківським, який розташовується на вістрі атаки команди Олександра Рябоконя. Філіпов скидав зараз на партнера і порушення правил проти Олександра Філіпова фіксує арбітр цього поєдинку Євген Ароновський. У першому таймі показав жовту картку Глібу Бухалу. Ну, зараз Василь Грицук не за правилами обійшовся проти Олександра Філіпова. Небагато роботи насправді було у Євгена Ароновська і Віталія Романова, який сьогодні асистує, який є VAR-арбітром. По суті, один такий небезпечний епізод, який потребував, як мінімум, паузи у грі, коли м'яч влучив у руку Імерекова, але, на думку рефері, ця ситуація не потребувала призначення 11-метрового удару. Максим Третьяков свій шостий м'яч цього сезону забиває. Він двічі відзначався дублями у ворота Дніпра та Карпат у 18-му та 21-му турі відповідно. І сьогодні так само забиває Десні, але і сьогодні його дубль не завадить. Адже у будь-якому випадку команді Володимира Шарана потрібно забувати щонайменше двічі для того, аби претендувати на залікові бали. Кидання з боку лінії Роман Вантух. Роман Вантух кидає. Вантух, до речі, не грав після цієї карантинної паузи. Сьогодні перший поєдинок проводить Роман Вантух, який сезон загалом розпочинав в Донецькому Олімпіку. Саме там провів першу частину сезону, а ось вже після зими приєднався до Олександрії. Зараз небезпечний момент. Картушов різав кут. Щоправда, Денис Мірошниченко перехопив цей прорив лівого вінгра Десни. Кутовий удар у виконанні чернігівської команди побачимо.
зі стандарту. Один забили сьогодні вже підопічні Олександра Рябоконя, але у той самий час ми бачимо статистику. П'ятий кутовий удар для Десни. І після кутових, як такої загрози воротам Юрія Паньківа ще не було. Зараз навісна передача і знову відбувають м'ячі з штрафного майданчика. Футболісти Олександрії, підхоплення за Десною. Картушов підключає лівим флангом Западню. Западня у штрафному майданчику, Западня віддає передачу на лінію, пробиває Денис Фаворов. І там, схоже, знову апелюють футболісти Десни щодо гри рукою у футболіста Олександрії у власному штрафному майданчику. Дуже класно зараз Олександрія вибігала в контратаку, але трохи засильна передача від Василя Грицука, який технічно обіграв на лівому фланзі атаки Юхима Коноплю, але при цьому не зумів точний пас. Сфокусували режисера нашу увагу на Євгену Арановському, який цілком можливо зараз перебуває на радіозв'язку з Віталієм Романовим і також слухає голос неба, голос вас, арбітра, який у свою чергу висловлює своє бачення цієї ситуації, чи були підстави для призначення пенальті, але там дуже близька дистанція, тому навіть якби було влучання м'яча у руку, лише у випадку, якби рука була відставлена і перекривала відповідно обсяг тіла, відповідно лише в такій ситуації були б підстави для перегляду VAR-системи і відповідно арбітром цієї ситуації. Ну ось моменти, давайте разом подивимося. Від корпусу м'яч відлітає в руку Дмитру Гришишкіну і в такому випадку, звичайно ж, гра рукою не фіксується. Ось, здається, від стегна, спочатку в стегно ноги, а потім в руку Дмитру Гришишкіну. Тому в даній ситуації, ну, як бачимо, і Євген Арановський, і Віталій Романов однозначно рішення прийняли, що це не порушення правил, це не 11-метровий удар. Так, в цій паузі розглянули цей момент. Зараз удар Владислава Калітвінцева. Сьогодні майстер класних ударів, 11-й номер Десни. Друга спроба у його виконанні. Зараз під поперечку бив по центру воріт. Юрій Паньків все ж таки зумів команду врятувати. Бачимо, трохи залишив лінію зараз Юрій Паньків і ледь не отримав закомірець від Владислава Калітвінцева. А, до речі, по епізоду, коли Гришишкіну в руку м'яч влучив, з перших ракурсів здалося, що взагалі абсолютно нічого не було. Але потім ось цей останній ракурс десь змусив закрастися сумнівом. Але знову ж таки повторюся, що м'яч відлетів від стегна і тут близька дистанція. Тобто достатньо було аргументів на користь того, що це не пенальті. Обидві команди сьогодні вже претендували на пенальті з потенційною грою рукою у штрафному майданчику, але і там VAR-арбітр розбирається і, в принципі, все правильно, а жодних питань до Євгена Арановського, Віталія Романова, я думаю, за 51 хвилину повноцінну гри немає. Відбувають футболісти Олександрії м'яч на чужу половину поля. І розвиток їх атаки. Ковалець. Ковалець віддає передачу на партнера. Лучкевич залишає. Ковалець далі на правий фланг. Грицук повертає на шостого номера. Навісна передача від Ковальця. М'яч у штрафному майданчику Десни, але не знайшлося футболіста, який зумів би завдати удару по ворот. Як бачимо, розкривається у нас гра, як бутон розквітшує троянди. І вже три м'ячі ми побачили. І за відчуттями далеко не вечір в плані забитих м'ячів, тому що Олександрія, нагадаю, сьогодні не можна програвати цей поєдинок, оскільки і так 6 очок переваги Десни, і в випадку сьогоднішньої лобової перемоги Десна відірветься вже на 9 очок, а не так то й багато матчів залишається до закінчення чемпіонату. Ну, набагато активніше в атаці грає Олександрія на початку другого тайму. Набагато більше на чій половині поля м'яч контролює підопічна команда Володимира Шарана. І зараз чергова атака. Саме Олександрія м'яч у центральній зоні. Непогане переведення на лівий фланг. Тут Третьяков. Перед ним суперник. Третьяков відпасовує далі на партнера, який лівим флангом себе пропонує. Але по підсумку атака завершується неточною передачею. Я собі лишень уявляю, яка розмова, на яких тонах відбулася у Володимира Шарана з підопічними. Тому що 0-2 після першого тайму – це аж ніяк не той рахунок, на який Олександрія сподівалася. Ну і за малюнком гри Олександрія мало що створила. Серед таких супернебезпечних моментів, напевне, удар Артема Гордієнка можна згадати. Як тільки на рахунок став 1-0, був шанс у Гордієнка одразу зрівняти результат, але забити не вдалося. Зараз момент у Ковальця. Ковалець прикидає далі, але не порозумілося із Артемом Сіталом. Сітало зробив забігання в одну зону, натомість в спину йому віддав вже Кирило Ковалець. Ну, явно завів свою команду Володимир Шаран по перерві. Так, ти про що ти говориш? І дуже добре, що Олександрії вдалося забити одразу, з'явившись на полі. Перша ж хвилина одразу м'яч опиняється у сітці воріт Євгена Паста, що, звичайно, додасть певної психологічної впевненості команді Володимира Шарана. Тут у нас на газоні Бутківський опиняється. Фолить Роман Вантух.
Знову довга передача у напрямку 28-го номера у розрахунку на те, що зможе зачепитися Бутківський. І, власне, порушують правила проти нього у цьому епізоді суперники. В Олександрії ще заміни і одразу дві. Денис Мирошниченко залишає межі поля. Максим Задирака з'являється замість нього під 94-м номером. І Артем Сітал. Задирака гратиме, звичайно ж, вище. Задирака гратиме на позиції півзахисника. А Валерій Лучкевич сяде, відповідно, на позицію правого захисника. Дмитро Мишнов вийшов на футбольне поле замість Артема Сітала. Ось таку заміну також провела Олександрія. Дуже мало помітним у сьогоднішньому поєдинку був Артем Сітало, можна навіть сказати, непомітним. Жодного моменту за його участі так і не пригадаєш. Одразу, я думаю, що, насправді, здається, і жодного удару по воротах центральний нападник Олександрії не завдав сьогодні. Зараз перехоплення м'яча футболісти Олександрії. Із м'ячем на чій половині поля, знову на газоні, здається, коли Бутківський опиняється. Ні, все ж таки, це Ігор Картушов. Збиває 12-го номера і друга жовта картка у нашому поєдинку. Цього разу Владислав Бабогло заробляє попередження. Пара центральних захисників Олександрії вже на картках. Гліб Бухал свою отримав у першому таймі. Бабогло отримав попередження від арбітра зараз. Заміна якась незрозуміла в Олександрії. Там, здається, Денис Безбородько під 9-м номером. Неправильний титр був, який вів в Оману. Ось Денис Безбородько крупним планом на передньому плані. Денис Безбородько вийшов, власне, замість Артема Сітала. Така заміна відбулася. Тим часом навісна передача, небезпечно було. По головах полетів м'яч, але нікому не вдалося пробити. Йохим Конопля. Конопля проти Вантуха. Конопля виконує передачу. Удар! 3-1 стає рахунок. Забиває Десна. Андрій Гідченко, екс-гравець Олександрії, відзначається забитим м'ячем. Ну і не святкує взяття воріт своєї колишньої команди. Одразу підняв руки, сповіщаючи, що без святкування сьогодні. Красива атака, затяжна атака відбулася у цьому епізоді. Дивимося повтор. Андрій Гідченко метрів з 10 прибуває. Не встиг ніхто із суперників у цьому епізоді закрити. І врешті-решт м'яч влітає у ближній кут. Без шансів, по суті, для Юрія Панькова. Ще в першому таймі ми відзначали вміння грати на другому поверсі Гідченка. Ну, зараз красивий удар у ближню 9. І тут ніяких можливостей у голкіпера національної збірної України Юрія Панькова не було врятувати ситуацію. Андрій Гідченко у минулому поєдинку проти Шахтаря з'явився саме на другий тайм і став тим футболістом, з якого Олександр, із появи якого Олександр Рябаконь зліпив формацію 3-4-3. Сьогодні виходить із перших хвилин і, як бачимо, виходить вдало, виходить результативно. Забиває у ворота, як сказав Андрій, своєї колишньої команди сьогодні. Андрій Гідченко, він, власне, в Олександрії не один рік відіграв. Він виступав за цю команду ще давно, на початку 2010-х років. Потім перебрався, трохи покатався по Україні, Київський Арсенал, Кривбас, Карпати. І далі сезону 2016-2017. Знову 2 роки в Олександрії, після того переїхав вже до Десни, за яку виступає зараз другий сезон. Десна знову повернула перевагу, 2 м'ячі. Десна зараз знову набагато комфортніше задихала. Тільки нам здалося, що Олександрія ось-ось близькою є до другого забитого м'яча, до того, щоб зрівняти рахунок, встановити паритет. Як Десна, як холодний ушат води вилила на голову футболістів Олександрії і погасила трохи ту пожежу, яка виникла на початку другого тайму перед воротами Євгена Паста. Ми говорили про певне психологічну перевагу, можливо, футболістів Олександрії, які, з'явившись на другий тайм, гол забили, але зараз одразу ж пропускають. І цікаво, наскільки впораються із цим моментом, так само в психологічному аспекті, підопічні Володимира Шарана. Передача на правий фланг. Валерій Лучкевич намагався за м'яч зачепитися. Вдалося йому це зробити. Вкидає він за бокової лінії на свого партнера Задирака. Задирака виконує прострільну передачу і заробляє кутовий удар для своєї команди. Стандарт біля воріт Десни. Побачимо. Третій гол Максима Третьякова перервав суху серію у матчах між Олександрією і Десною. Вдалося олександрійцям її перервати. 263 хвилини вона нараховувала, але це навряд чи тішить зараз фанів цієї команди, тому що півгодини
залишається зіграти в цьому матчі. А рахунок 1-3 на користь Олександрії. Навісна передача на дальній кут. Не вдалося пробити. Денис Безбородько тут насідав на суперника, але не зумів задати удар по воротах. Максим Третьяков, профільна передача. Небезпечний момент триває. Глібухов пробуває у ближній кут. Глібухов, але потягнув Євген Паст. Сейф у виконанні голкіпера чернігівської команди. Побачили ми з вами. Бухал отримав м'яч. Конопля або проти нього, але не зумів удар центрального захисника Олександрії накрити. У ближній кут дуже неприємний, потужний удар у виконанні футболіста Олександрії. І Євген Пас все ж таки зумів м'яч на кутовий удар перевести. Ще один стандарт біля воріт чернігівської команди. Розіграли цього разу. Тепер йде навісна передача до штрафного майданчика. Там зіткнення головами футболістів відбулося. Хоча ні, Надійченко не за голову, а за плече тримається. І у нас вилучення, схоже, що Владислав Бабогло, який свою жовту картку на 54-й хвилині отримав. Зараз через 5 хвилин друге попередження перед собою побачив. І ці дві жовті конвертувалися у червону картку. Олександрія залишається без центрального захисника. Ну, це вже можна як доконаний факт фіксувати, тому що жовта картка, навіть якщо вона друга, це не предмет розгляду VAR-арбітром. А тому зараз навіть теоретично Віталій Романов не може втрутитися перебіг події. Налетів Бабогло на Гідченка, збив свого суперника. Вважав рефері, що занадто жорстко діяв Бабогло в даному епізоді. Неприємний удар в вилицю Гідченку завдав Бабогло, до того ж і в плече влетів. І тут, я думаю, що в принципі підстави Євгена Ароновського були. Але скільки б не говорили арбітри, що немає ніякої різниці між першою і другою жовтою карткою, завжди намагаються лише залізобетонні фоли, які тягнуть на картку, фіксувати і, відповідно, показувати другий гірчичник. В даному випадку Євген Ароновський ні миті, як бачимо, не сумнівався. Одразу підійшов із жовтою карткою у руці до Бабогла. Ну і потім вже показав, відповідно, червоний прямокутник. Але у той самий час, я думаю, що цей фол не можна записати до списку тих залізобетонних, про які ти сказав. Але тим не менш, це рішення Євгена Ароновського, воно таке, це друга жовта картка для Олександрії. Розуміємо, зараз відбудеться заміна, підсилення центру захисту у будь-якому випадку команди Володимира Шарана. Але відіграти два м'ячі було і так важко проти такої Десни. Тепер доведеться це намагатися робити ще й в десятьох. Тож у надзвичайно скрутному становищі Олександрія. Ти знаєш, я якраз звернув увагу на поспішність Ароновського, тому що він вже йшов жовтою карткою в руці і лише потім, напевно, зрозумів, що у Бабогло є гірчичник. Але відкотити ситуацію назад і сховати гірчичник у кишеню також, ну, буде не надто комільфо з точки зору футбольної суддівської естетики. І змушений був Євген Ароновський вже дотримуватися і бути послідовним і показувати жовту картку і червону картку. Але я абсолютно погоджуюся з тим, що це навряд чи такий залізобетонний гірчичник в даному епізоді. І є підстави, як мінімум, для дискусії, чи варто було ось такому лобовому поєдинку, ну, фактично, на 60-й хвилині залишати команду меншості, яка програє 1-3. Так, тим паче, що другий тайм у нас доволі активним розпочався. І як би не сталося так, що ця картка від Євгена Ароновського не те, щоб завершить нашу гру, але все ж таки зробить так, що вона стане набагато менш видовищною і цікавою. Антон Шендрик з'являється на полі замість Кирила Ковальця. Це заміна від Володимира Шарана. Ось і наслідок одразу картки Бабула, тому що потрібно цементувати середину захисної ланки, де випав Владислав Бабугло. І змушений був прибирати одного з головних плеймейкерів, одного з головних атакувальних гравців своєї команди Володимир Шаран. І замість Кирила Ковальця виходить центрбек Антон Шендрик. Досвідчений футболіст, 34-річний, який вже тривалий час у Олександрії. Був серед тих футболістів, які були покарані під час, пригадуєте, весняної частини сезону, коли кілька невдалих поєдинків було в Олександрії. І фактично після кожного матчу хтось потрапляв до дубля, і ось в одному із подібних відряджень побував і Антон Шендрик. Часом передача по флангу, непоганий пас на Калітвінцева. Калітвінцев проти Бухала, притримав м'яч Калітвінцев, дочекався партнерів. Калітвінцев 1-1 обіграв суперника, Калітвінцев рухається далі, пробиває! Калітвінцев, але примісник по центру воріт і забирає м'яч до своїх рук.
Юрій Паньків. Демонструє своє вміння пробити лівою робочою Владислав Калітвінцев. Ти згадував сьогодні вже про гол Максима Тейшейра. Зараз знову десь всплив він. Гол вчорашній у ворота ПФК Львів. Схожої ситуації тоді забив Тейшейра. Зараз, скажімо, образ намагався пробити Владислав Калітвінцев, але все ж таки пробив у руки Юрія Паньківа. А в атаці Олександрія, передача на лівий фланг. Намагається будувати атаку під опічні Володимира Шарана. М'яч ліворуч, можна виконати навісну передачу вже з цієї позиції. Навісу немає, Юхим Конопля пресингує Максима Третьякова, не дає йому навісти, але Третьяков таки виконує навіс і удар по воротах у підсумку відбувається, але Максим Задирака пробиває повз площину. Хороший був момент, вдалося зараз продертися, віддати передачу. І Задирака випередив суперника, тут поруч з ним був Западня, але Западня все ж таки був у метрах в трьох від Задираки і не встиг нічим допомогти своїй команді, не встиг заблокувати цей удар Задирака. Зараз, до речі, після того, як сів на лаву запасних Кирило Ковалець, по суті, перебирає на себе одноосібні функції плеймейкера Василь Грицук, який ближче до правого флангу розпочинав другий тайм. Зараз Василь Грицук на позиції 10-го номера, найімовірніше діятиме поруч із Денисом Безбородьком. Ми визначаємо те, що всього лише одна заміна залишається у Володимира Шарана у сьогоднішньому поєдинку. Він чотирьох футболістів вже на поле випустив, але Василь Грицук виходив у перерві, тож це не рахується за вікно. І ще є змога одного футболіста випустити у Володимира Шарана. Як би там не було, його план на другий тайм це вилучення, звичайно, абсолютно повністю ламає. І до того ж відзначаємо, що 66-та хвилина у нас пішла, а Олександр Рябаконь жодного футболіста ще так і не змінив. Цікаво буде подивитися, як, до речі, гратиме Олександрія. З одного боку, команда обменшився. З іншого боку, ситуація потребує більш агресивної гри. І ситуація потребує йти вперед, тому що потрібно відігравати два м'ячі. Зрозуміло, що Олександрія також не може повністю відкриватися, тому що Десна сьогодні демонструє хорошу якість гри, хороший перехід від захисту до нападу, хороші контратаки. Ну і вже три м'ячі забила команда Олександрія Баконя. Максим Задирака тут фолить проти Артура Западні. Ми, якщо заговорили вже за заміни Десни, давайте пригадаємо, хто на лаві запасних сьогодні є в Олександра Рябаконя на цей поєдинок. Отже, Ігор Литовка, і у нас там Віталій Єрмаков, Леван Арвеладзе, Дмитро Хльобас, Андрій Тотовицький, Андрій Мостовий, Сергій Старенький і Орест Кузик. Це футболісти, які можуть підсилити чернігівську команду по ходу поєдинку. Ну і в Олександрії серед тих, хто не з'являвся ще не на полі, Олег Білик, Тимур Стецьков, Олексій Довгий, Дмитро Шастал і Богдан Мишенко. Так само ці футболісти ще є, і лише один із них на полі може з'явитися. Всі карти на руках зараз у Десни, і повний перебір футболістів на лаві запасних, повні опції, не реалізовані ще тренерським штабом. Ну і плюс перевага насамперед в рахунку і в кількості футболістів. Це ті фактори, з якими зараз закінчуватиме поєдинок, з якими входитимуть в аншпіль цього матчу підопічні Олександрія Баконя. Ну і відверто кажучи, дуже важко буде сьогодні Олександрії в ці 25 хвилин якось видозмінити характер поєдинку. Насправді зараз можна лише поспівчувати Володимиру Шарану, тому що варіантів залишається вкрай обмаль. Ну і Десна сьогодні виглядає дуже добре, насправді дуже добре підготовленою до цього поєдинку є команда Олександра Рябаконя. План А, який виставив головний тренер Десни на сьогоднішній матч, працює без жодних збоїв. Максим Задирака зараз на правому фланзі, а він намагався боротися і не заробляє, схоже так, схоже, із реакції Задираки не буде кутового удару. Артур Западня закрив м'яч від 94-го номера Олександрії, тож удар від воріт буде виконувати Євген Паст. Так, Олександрії сьогодні навіть в форматі 11 на 11 було не переливки, а зараз тим паче. Присів Олександр Рябаконь, ну і так з точки фізіономіки, так мовити, можна сказати, що заспокоївся Олександр Рябаконь після того, як вдалося, по-перше, забити третій м'яч, ну а по-друге, вилучення сталося в Олександрії, і це суттєво збільшило шанси Десни сьогодні на повноцінні три очки. Ще один небезпечний момент, але вирішив Конопля віддавати передачу. Калітвінцев. Калітвінцев зараз опинився на лівому фланзі. Обігрався Западнею. Калітвінцев. Калітвінцев виконує крос на дальню сіку. Засильна передача. Але Бутківський повинен наздогнати м'яч. Бутківський залишає м'яч у грі, віддає на захисника. Конопля. Конопля віддає передачу у центр. Отримує зворотній пас від свого партнера. Юхим м'яч контролює. Іде далі на правий фланг. На чиїй половині поля абсолютно спокійно Десна із м'ячем порається. Зараз пішла передача на центральних захисників. До речі, показала нам Олександр Рябаконя. Так думка промайнула, що для вболівальників Десни це як такий
дуже потужний сигнал. Якщо Рябоконь сидить, все під контролем, ситуація спокійна, ніхто може не нервувати, все у Десни у цьому поєдинку йде. А добре, тут порушення правил і штрафний удар саме на користь чернігівської команди проти його Єгора Картушова. Фолив. Головне, щоб це не був сигнал для підопічних, щоб не розслабилося завчасно, тому що Олександрія мастеровита команда, і навіть у меншості цілком може відіграти мінус 2. Тим часом ще одна жовта картка. Роман Вантов записує до свого пасиву. Роман Вантов, який сьогодні перший поєдинок проводить після тривалої перерви. Нагадаю, що в післякарантинний футбол Роман Вантов ще не грав. У попередніх поєдинках Олександрії він не виходив на футбольне поле. Передача по лівому флангу у напрямку Владислава Калітвінцева. Саме там зараз грає 11-й номер чернігівської команди. М'яч до нього не долітає, але Шендрик страхується. Бутківський перекривав передачу, ймовірно, на Паньківа. Шендрик вибив за межі поля, а максимально просто і спокійно відіграв у цьому моменті центральний захисник Олександрії, який нещодавно на полі з'явився в кидання за бокової лінії. А для футболістів Десни западня. Іде передача на Калітвінцева, отримує пас знову 43-й номер, западня тягне м'яч в бровку на лівий фланг, класно, як прибирає на замаху суперника, віддає передачу до штрафного майданчика, Філіпов виграє позицію, Філіпов отримує під удар передачу, б'є, але все ж таки встигають накрити цей пост. Зараз просто Барселона розписала, як западня прибрав на замасі опонента, покотив на вільного партнера, і тут за рахунок стінки Олександр Філіпов міг вийти на ударну позицію, але врешті-решт останньої миті заблокували його удар. Але дуже красиво, геометрія цієї атаки, буквально за рахунок трьох футболістів вдалося увесь захист Олександрії розірвати. Чернігівський Альба, Мессі і Суарес виходить. Я думаю, можна таке порівняння провести. Я думаю, дуже пієтетне для чернігівців порівняння, але вони насправді заслужили за підсумком попередньої ситуації. Навісна передача від кута поля, знову не завершується ударом. Тут м'яч пішов по гравцях однієї та іншої команди. У підсумку, схоже, що від Дениса Безбородька вилетів за межі поля. Ще один кутовий. Побачимо виконання чернігівської команди. Дає свисток Євген Арановський. І що там? Можливо, ще ігра рукою була у штрафному майданчику Олександрії. Ну чого ще не вистачало? Це пенальті у власні ворота. А до всього того, що вже сьогодні відбулося, Євген Арановський бере невеличку паузу, але все ж таки Віталій Романов передивився і сповістив про те, що пенальті немає, можна виконувати кутовий удар. Що-що, а стандарти сьогодні не проходять все ж таки у футболістів чернігівської команди. Після стандартних положень, після навісних передач, ударів по воротах немає, загрози володінням Юрія Паньківа немає. Ну, винятком є так навісна передача Калітвінцева, але все ж таки там м'яч залетів не після удару партнера, а саме після навісу виконання 11-го номера Десни. Не вийшов м'яч за матчем футбольного поля. Філіпа віддає на Фаворова. Фаворов. Неточна передача. Невдало відіграв у цьому епізоді на Єгора Картушова. І вже Олександрія біля власних воріт виходить з-під пресу Лучкевич. Лучкевич, нагадаю, після виходу за Дерака перемістився на позицію правого фулбека. І зараз Лучкевич піднімає гру до воріт суперника. Лучкевич притримав м'яч, віддав через ближнього партнера, яким виявився Дмитро Гречишкін. У Гречишкіна, до речі, хороша серія. 4 матчі, 4 забиті м'ячі. Сьогодні ще, правда, шансів у Дмитра Гречишкіна, наскільки я пам'ятаю, не було. Вантов. Вантов на лівому фланзі. Поруч з ним Василь Грицук. Йде передача на Грицука. Грицук 1-1. Намагався обіграти Єхима Коноплю. Таке враження, ледь не втратив м'яч під свого контролю Василь Грицук, але продовжує атаку і порушення правил арбітр не фіксує в даній ситуації. Хоча Грицук усім своїм виглядом давав зрозуміти, що відштовхнув його, вдаривши по обличчю суперник. Віддають передачу назад футболісти Олександрії на свого голкіпера Юрій Паньків. За межами штрафного майданчика Десна не намагається суперника зустрічати. Все спокійно, все, повторюся, під контролем у команди Олександра Рябоконя. Передача напрямку штрафного майданчика не пройшла. Перехоплення Артур Западня відіграв у центр. Філіпов на партнера, знову м'яч на лівому фланзі і передача на центральних захисників. Дуже солідно сьогодні виглядає Десна на тлі бронзового призера чемпіонату України. Десна виглядає переконливо і за великим рахунком, навіть якщо говорити про формат 11 на 11, який тривав фактично годину гри, Десна навіть у цьому форматі була сильнішою, будемо відвертими, за свого суперника. Ну а тим паче зараз, коли кількісна перевага, коли є можливість, так мовити, вибору зброї, якою ви граєте, і
Підопічні Олександра Рябоконя продовжують диктувати умови на футбольному полі. Бутківський. Бутківський красиво обігрався. Бутківський. Бутківський прокидає м'яч, не опинився у сітці. Яке рішення приймає арбітр? Там, здається, був фол проти Пилипа Бутківського. Але з іншого боку продовжувалася атака. Щоправда, подібні ситуації, якщо був фол і м'яч не влітає одразу у сітку воріт, то призначається пенальті. Обов'язково ще подивимося повтор цього епізоду. Тим часом зворотня контратака. Безбородько пробиває, налучає Денис Безбородько. Далі на дев'ятку цілив, але не забив Денис Безбородько. Вже граючись до чужого штрафного майданчика входять футболісти Десни. Передача п'ятою розкішного виконання Філіпова. Запустив Бутківського, а той ще довірного захотів довести, віддав на Калітвінцева. Калітвінцев пробив і Паньків ударці відбуває. Ну, віддає передачу Бутківський, але далі, схоже, що збивали все ж таки 28-го номера Десни. Давайте з цього ракурсу подивимося. Я думаю, в принципі, має підстави Євген Арановський розгледіти цей момент на предмет пенальті. І саме ця процедура зараз у нас і відбувається. Там цікава ситуація, але, чесно кажучи, я не зрозумів Бутківський. Він так довго підлаштовувався під цей м'яч, хоча ударна позиція тут забиває не хоче. До того ж, ти нападник, ти повинен такі питання вирішувати самотужки, але вирішив Бутківський знайти партнера. Знову повертаємося до порівняння із Барселоною. Вже довірного вирішили довести тут футболісти Десни, але насправді комбінація дуже красива пройшла зараз у підопічних Олександра Рябоконя. І шкода для них, звичайно, що не завершилася вона забитим м'ячем. Віталій Романов розглядає зараз цю ситуацію на предмет фолу. Свого часу у Арсеналі Арсена Венгера говорили, є комплекс зайвої передачі. Коли можна було самому пробити, віддавали вже ледь на порожні ворота. І там, як в дитячому футболі, ледь не носом заводили м'яч в ворота. Зараз перевірка VAR-системою. Віталій Романов дивиться, переглядає цей епізод. І якщо підтримає рішення Євгена Арановського, відповідно, пенальті не буде призначено. Давайте ще з одного ракурсу подивимося цю ситуацію. Ще не було поєдинків після карантину в Олександрії, щоб в них не було пенальті. Пам'ятаємо перший матч проти Луганської Зарі. Завдяки пенальті на останніх хвилинах Олександрія виграла той матч. Дмитро Гречишкін реалізував 11-метровий удар. І попередній тур проти Київського Динамо, там аж три пенальті було призначено за один поєдинок. Зараз так само доволі ймовірним все ж таки є 11-метровий удар. Затягнулася пауза. Цікава обставина і цікавий фактор такого українського футболу, використання системи VAR, що є ноу-хау, новизною для українського чемпіонату, тому що лише з весни сам йде дивитися Євген Арановський, чи тягнув цей фол на пенальті чи ні. Так ось, зараз так іронічно заважують і експерти, і вболівальники, що до матчів системи VAR більше претензій, ніж до поєдинків, де системи VAR немає. Ще не повністю, можливо, відпрацювала система роботи із варом наші арбітри. І є чимало питань, і матч «Зоря-Динамо» напередодні дав також поставив чимало невирішених питань. Ще раз дивимося повтор. Тут дуже грубо стрибав Гліб Бухал. До речі, у Бухала є жовта картка. Якщо тут давати пенальті, то давати другу жовту картку, яка залишить, відповідно, вже Олександрію у 9. Тобто розумієш, що подвійне покарання. Хоча, як на мене, Бухал врізався ногою. Зараз ідеальний повтор. Зверніть увагу на ліву ногу Бухала, яка б'є в гомілку стоп Пилипа Бутківського. І за усіма обставинами це пенальті плюс друга жовта картка для Гліба Бухала. Після перегляду VAR, все ж таки, Євген Арановський має вказувати на 11-метрову позначку. Я думаю, що всі підстави для цього у нього тут є. Насправді, влучає в ногу Пилипа Бутківського Гліб Бухало у цьому моменті. Там, здається, подотичний. Ось з цього ракурсу здається, що влучання не було. Попередній ракурс дає однозначно відповідь, що було. Чим таке враження, що подотичний Гліб Бухав в даному епізоді зачепив Пилипа Бутківського. Ну, насправді, непросте рішення. Я зараз не позаздрю Євгену Арановському, тому що рішення, ну, ось цей ракурс дає відповідь, що так, це пенальті. Але з іншого боку, тут нога Бутківського в газон далі наступає і немає, начебто, на нозі Бутківського все ж таки ноги центрального захисника Олександрії. Давайте дивитися на рішення Арановського. Пенальті. Це пенальті. І без «і». Без жовтої картки Гліба Бухала. Пенальті три крапки. Зараз невеличка пауза. Чекаємо, але схоже, що Арановський все ж таки до кишені не потягнувся. І вже в 9 Олександрію залишати головний арбітр цього поєдинку не буде. Ну, два ракурси було. Це рішення Арановського, це пенальті.
Спокійний Олександр Рябоконь. Подивимося, хто зараз виконатиме 11-метровий удар. Олександр Філіпов. Другий бомбардир чемпіонату України. Олександр Філіпов, який сьогодні вже забив красивий м'яч. Зараз Олександр Філіпов проти Юрія Паньківа. Ну і зараз може Філіпов ставити крапку. Вже 100% крапку щодо результату у сьогоднішньому поєдинку. Давайте дивитися за виконанням удару. Філіпов проти Паньківа. Розбігається Філіпов. Б'є Філіпов. І четвертий м'яч влітає у сітку воріт Олександрія. Олександр Філіпов відзначається дублем у воротах Юрія Паньківа. Другий матч поспіль. Повну торбу м'ячів із власних воріт змушений діставати голкіпер Олександрії. Ну і пригадаємо також перше коло, коли тут в Олександрії 0-3 програла місцева команда. Зараз 1-4. І подивлюся, якщо подивитися на статистику очних поєдинків в рамках вищого дивізіону чемпіонату України, підкреслю вищого, тому що грали і в першій лізі ці команди між собою. Так ось жодного матчу УПЛ Олександрія вдома не виграла в свого опонента. І я думаю, можна вже говорити як доконаний факт, що сьогодні також Олександрія цей матч не виграє. Ну ось ще одна обставина. Володимир Шаран присів. Це також як своєрідний такий білий рушничок, який невидимо викидає тренерський штаб Олександрії. І от лише на 80-й хвилині перші заміни робить Олександр Рябоконь у сьогоднішньому поєдинку. Заміна подвійна. Андрій Мостовий, як бачимо, з'являється замість Єгора Картушова під 22-м номером. Мостовий, який все ж таки у старті очікувався, принаймні, на сьогоднішній матч, але на лаві запасних його вирішив залишити тренер. І Пилип Бутківський, футболіст, який заробив пенальті, поступається місцем на полі Андрію Тотовицькому. При 5 дозволених замінах перша відбувається на 80-й хвилині. Що ще потрібно знати про те, чи задоволений Олександр Рябоконь діями своєї команди у цьому поєдинку? Ну, насправді, все, що хоче, можна було очікувати від цього матчу, але, відверто кажучи, готуючись до цього поєдинку, не очікував побачити ось таку розгромну перемогу і, насправді, заслужену розгромну перемогу, якою зараз володіють підопічні Рябоконі. Ну, і ще цікаво, якщо зараз зазирнути до таблиці Live, там Десна на третій позиції чемпіонату України, а опускає вона Зорю на четверте місце. Мостовий. Він з'явився на полі щойно. Він зараз із м'ячем на лівому фланзі. Віддає передачу у центр. Тотовицький. Розвертається Тотовицький. Калітвінцев. Класна передача. І не долітає м'яч все ж таки до Андрія Тотовицького. Повністю деморалізована Олександрія. Олександрія зараз просто присіла на власні ворота і намагається відбитися для того, щоб не пропустити ще один м'яч. Дуже важко виглядає команда Володимира Шарана. Таке враження, що зараз в думках прагне лише одного, щоб якомога швидше закінчився цей поєдинок. Кутовий удар для футболістів Десни. Владислав Калітвінцев виконує навісну передачу, відбуваються захисники. Денис Фаворов у напрямку воріт відправляє м'яч. Юрій Панків виходить спокійно до рук, забирає. Зараз пригадалися слова Дениса Безбородька, який в інтерв'ю нашому телеканалу говорив після матчу із «Динамо» про те, що ту гру його партнери по команді він хоче якомога швидше забути і вже забули. І от зараз виходить так, що другий матч поспіль Олександрії із когорти тих, які насправді хочеться швидше забути. 2-9 сумарно за підсумком двох поєдинків. На другий поки що не дограний до кінця. 1-5 було проти Київського «Динамо», 1-4 сьогодні в домашньому поєдинку проти Чернігівської «Десни». Штрафний удар у центрі поля. Тут Денис Безбородько опинився на газоні. І зараз стандарт розіграє Олександрія. Але перед цим відбулася заміна. Роман Вантух залишив м'яч у футбольному полі. І Тимур Стецьков вийшов на лівий фланг. Це заміна за позицією. Знову ж таки, якщо дивитися в турнірну таблицю, по 49 очок мають у своєму активі Десна і Зоря. І розділяють третє місце за додатковими показниками чернігівська команда попереду. І знову ж таки пригадуємо те, що в наступному турі на нас очікує саме битва чернігівської та луганської команди. Десна на своєму полі прийматиме Зорю. Олександрія починає відставати, вже мінус 6 від чернігівців і луганська команда, ну і нагадаю, мінус 9 від Київського «Динамо», який йде другим.
Штандар зараз біля воріт Десни. Подаватиме Олександрія. Вкидатиме м'яч, точніше, за бокової лінії, але невдало вкинули м'яч. Мостовий віддав на Тотовицького. Тотовицький повертає на партнера. І там фол був проти гравця Олександрії. Штрафний удар на користь команди господарів. Рідні стіни сьогодні не допомагають, все ж таки, Олександрії. 1-4 і гра ще не завершена. Нам на повторі демонструють момент із фолом. Заробляють право на стандарт підопічні Шарана. Дмитро Гричишкін біля м'яча, він буде виконувати навіс. Схожою забитою позиції Каліт він це забив у першому таймі. Гричишкін виконав навісну передачу. Там Артур Западня відіграв головою. Підхоплюють м'яч футболісти Десни, але стрімку контратаку розвинути підопічним Рябоконя не вдається все ж таки. Паньків на лівий фланг. Хороша передача на партнера. Вдалося продавити Стецького свого суперника. І дав точний пас на Безбородька. Безбородько біля кромки поля. Безбородько. Безбородько покотив назад на Грицука. Не вистачає зараз попереду Кирила Ковальця. Взагалі мінус одна людина, тому що, нагадаю, Кирило Ковалець став жертвою вилучення Бабугло. Одразу замінив Кирила Ковальця на Антона Шендрика, головний тренер команди Володимир Шаран. Просильна передача Стецького в суперника влучила. Такий нокаутуючий удар від лівого сосника Олександрії. Триває зараз позиційна атака. Підвівся оборонець Десни. Все гаразд. Може продовжити поєдинок, але все ж таки зупинилося. Гравці Десни і зупинив матч головний арбітр цього поєдинку Євген Арановський. Цікаво, чи буде використовувати всі свої заміни Олександр Рябокон. Розуміємо, що якихось великих коректив все ж таки він вже не внесе у сьогоднішній поєдинок. Результат абсолютно задовільний. Все у повному порядку у команди Олександра Рябоконя. Але, можливо, десь дасть перепочити лідерам. Зокрема, Денису Фаворому, якому зараз по голові м'ячем дуже неприємно дісталося. Євген Арановський викликає лікарів до капітана Десни. До речі, читається вихід Левана Арвеладзе. Він якраз в опорній зоні грає. Він тільки-но відновився після травми. І якраз йому 5-6 хвилин, які може провести на футбольному полі, були б якраз як нікому іншому потрібні для того, щоб отримати цей ігровий досвід після повернення. Ось Денис Фаворов сьогодні дуже непогано себе проявив в опорній зоні. Володимир Шаран. Зараз дивлюсь на нього, таке враження, що, знаєш, не те, щоб засмучений, жодних емоцій взагалі немає в очах Володимира Шарана. І справді дочекатися, коли цей поєдинок швидше завершитися, забути і готуватися до нового матчу. У мене таке відчуття, що Володимир Шаран погоджується, що його команда сьогодні була гіршою. І, в принципі, тут претензії можна висловлювати лише своїм підопічним. Тому що Десна сьогодні переграла Олександрію із усіма ігровими аспектами. І я думаю, що Володимир Шаран, звичайно ж, не задоволений характером цього поєдинку і підсумковим рахунком, але не можна сказати, що це незакономірний, нелогічний результат і що Олександрії не пощастило. Ну і навряд чи я думаю, що таку велику увагу буде приділено на цій червоній картці Бабоглу, тому що якби сталася вона за рахунку 1-2, це була б інша справа. Я думаю, що багато б обговорювали це вилучення від Євгена Арановського, але все ж таки нагадаємо, що саме третій м'яч вже встигла забити Десна у той момент, коли вилучили центрального захисника Олександрії. І все ж таки навряд чи можна говорити про те, що це вилучення сильно вплинуло саме на результат сьогоднішнього протистояння. Намагається зараз навантажувати штрафний майданчик футболіста Олександрії, але не доходить справа до Дениса Безбородька. Гречишкін, лучкаючи, обіграється з партнером. Задрака. Задрака, Задрака зміщується в центр. Непогана передача, але зумів мостовий прочитати і зумів перехопити. І тут же Владислав Огір'я також допоміг своєму партнеру. Вибивають не надто вдало підхоплення футболістів Олександрії у чужому штрафному майданчику. Передача низом, Задирака виконує простріл. Там лише футболіст у біло-блакитній формі, який вибиває м'яч з власного штрафного. Грає головою Філіпов і розганяється контратака. Фаворов із м'ячем. Фаворов дещо пригальмовує у центрі, обіграється із Філіповим. І дають зараз час футболісти Десни своїм суперникам для того, аби повернутися назад. І все ж таки контратака у нас перетворюється на наступ позиційний. Заміна готується третя у складі Десни. Сергій Старенький з'явиться на полі. До речі, Сергій Старенький, якщо не зраджує мені пам'ять, також екс-футболіст Олександрії, який чимало часу провів в складі цієї команди.
Сергій Старенький, який зараз вийде проти своїх екс-партнерів. Конопля. Конопля не зумів. Конопля проскочити Стецького. Стецьков віддав на Гречишкіна. Гречишкін розвиває контратаку. Гречишкін у центрі поля. Гречишкін віддає на Грицука, але за спини Грицука вискочив опонент. Ну, як мінімум, не дав можливості розвинути швидку контратаку. Зверніть увагу, яка самовіддача гравців Деснея за рахунку 4-1 на 89-й хвилині поєдинку. Третьяков на Стецького. Навісна передача, точніше, прострільна навіть. Максим Імереков вибиває м'яч за межі поля. Питання за бокової лінії, але перед тим заміна. І виходить на поле Сергій Старенький, як ти вже зазначив, екс-футболіст, який за Олександрію виступав ще, зокрема, сезон 2010-11, коли в першій українській лізі виступала Олександрія. Ну і перебрався він потім у підсумку до Десни, за яку зараз грає вже другий рік. І Владислава Калітвінцева змінює на полі Сергій Старий. Ще одна заміна за позицію. Сергій Старенький, наскільки я пам'ятаю, забив ворота Хайдука у Єврокубках, виступаючи за Олександрію. Зараз небезпечний момент. На лінії штрафного майданчика Безбородько впав, але фол арбітр не фіксує. Ну і потім знову вдалося захиснику і Імерекову оперти суперника. Там якщо і був фол, то був фол з боку захисника, точніше нападника Олександрії. Знову до кінця пішов Імереков, стрибав, можливо, дещо ризиковано у власному штрафному майданчику, але все ж таки виправдано, зіграв у м'яч. Тут мова про потенційний пенальті, навіть не йде у ворота Десни. Ще раз дивимося, Імереков перший на м'ячі, ні, все ж таки не настільки ризиковано, як це здавалося, із загальної камери. Тут бачимо, що мав запас 32-й номер Десни і, власне, чисто грає у підкаті, вибиваючи м'яч. Вкидання за боковою лінією. У нас тим часом останні секунди спливають основного часу поєдинку, але цілих 5 хвилин додає Євген Арановський до основного часу матчу. Удар по воротах Десни, удар дуже невдалий у виконанні Василя Грицука. Ну що, Олександрія вибуває з цієї боротьби за четвірку? Важко сказати, враховуючи те, що попереду ще ціле коло протистоянь, і в Олександрії попереду ще будуть матчі з усіма потенційними конкурентами, так само, як і у цих самих конкурентів будуть між собою ігри. Я думаю, що 6 очок – це все ж таки ще не вирок поки що, але ситуація значно загострюється для команди Володимира Шарана. Просто у наступному колі вже без жодного права на помилку. У той час, як у Десни, Зорі, можливо, це право на помилку буде, а у Володимира Шарана, у його команди його не буде. Насправді, шанси залишаються, але зараз приперті до стінки. І потрібно в усіх інших лобових матчах проти команд суперників вигравати, для того, щоб повернути ті шанси, які були, зокрема, перед цим поєдинком. Тим часом атака небезпечна може бути. Зараз момент у Стецького. Стецьков пробиває! Ледь не забив. Тимур Стецьков, молодий лівий захисник, який тільки но вийшов на футбольне поле. І хороший шанс для нього створив Василь Грицук, який побачив партнера, віддав вільний коридор. Ну і Стецьков нібито підлаштувався, небезпечно по діагоналі пробив, але не зумів влучити у ворота. Ну, знову ж таки нагадаємо, що в наступному турі Олександрія зіграє із донецьким Шахтарем. І тут є ризик того, що команда Володимира Шарана і в трьох поєдинках поспіль може очок не набрати. Я думаю, максимально вмотивованими після цих двох поразок підійдуть до поєдинку проти Шахтаря підопічні Шарана. У той самий час і Шахтар, нагадаємо, у наступному турі може вже оформлювати чемпіонство. Тож так само дуже цікавий поєдинок на нас очікує. І Десна зустрінеться із Зорею, дві команди, які мають однакову кількість очок, перебуваючи на третій та четвертій позиції. Від цих поразок Олександрії чемпіонат наш не втрачає у видовищності наприкінці. Ну і приємно, що з'являються команди, які на стабільно високому рівні продовжують боротьбу, і Десна може стати своєрідною Олександрією попереднього сезону. Нагадаю, там Олександрія стала бронзовим призером, у Десни зараз є усі шанси також поборотися за бронзу. Ну а якщо все складеться як найкраще, якщо вдасться лобові поєдинки проти Зорі і Динамо виграти, хто знає, можливо, навіть вдасться за срібні нагороди поборотися, зачепитися, а це означатиме кваліфікацію Ліги чемпіонів. Так, я думаю, що і боротьбу за другу позицію все ж таки ми поки що не відкидаємо, враховуючи те, що попереду ціле коло протистояння команд одна з одною. І тим паче, що Десна – це все ж таки колектив, який вміє давати бій своїм головним суперникам. Вони це демонстрували вже неодноразово по ходу цього сезону. Ну, насправді, три очки різниці – це не настільки суттєва перевага, щоб вже ввішити срібні нагороди
срібні медалі нагороди гравцям київського «Динамо». Хоча дуже важливий поєдинок напередодні кияни зуміли виграти у «Зорі» в дуже такому вольовому стилі. Відіграли обов'язково про цей матч, про Олександрія Десна і інші поєдинки цього туру ви побачите і почуєте в програмі «Великий футбол», яка вийде в ефір зараз на каналі «Футбол-1» буквально через кілька хвилин одразу після закінчення нашої трансляції. Ну і ще, якщо говорити про боротьбу за друге місце, ми так само можемо пригадати, як Десна із «Динамо» останній матч проводила. Там по одній перемозі команд і одна нічия була. Тож, в принципі, команда «Рябоконя» може і у кияночки відібрати удар. Напевно, останній у нашому поєдинку сьогодні. Денис Безбородько б'є і не влучає у площину воріт. Одна хвилина залишається командам на футбольному полі. І у той час одразу дві заміни робить Олександр Рябоконь. Ось Арвеладзе, який відновився після ушкодження, виходить на останніх хвилинах замість Западні. І також Дмитро Хльобас, якщо правильно я впізнав цього футболіста, з'явився на вістрі атаки. Замість Олександра Філіпова, одного із героїв цього поєдинку, саме Філіпов забив перший м'яч, ну і потім відзначився з пенальті, забивши на даний момент останній м'яч. Ну, не поспішають вкидати з-за бокової лінії футболісти Десни. Перемога із рахунком 4-1. До речі, от, якщо дивитися до календаря, наступні 5 поєдинків чернігівської команди будуть домашні. Бухав до лінії штрафного майданчика, закидав, але вдалося цю боротьбу у Дениса Безбородька виграти Ємерекову. Штрафний удар на користь чернігівської Десни. Буквально 10 секунд залишається. Я думаю, є сенс потрохи пригадати, як розвивалися події у цьому поєдинку. Ну, після, власне, останньої атаки у цьому матчі Десна йде вперед. Тотовицький пробиває, забиває Тотовицький. 5-1 стає рахунок. Повторний результат у матчу проти київського «Динамо». 2-10. Ось такий сумний підсумок цих двох поєдинків Олександрії проти команд, які вважалися головними опонентами Олександрії у боротьбі за друге, третє місце чемпіонату. Андрій Тотовицький з'явився на полі з лави запасних і, власне, я думаю, що тепер вже ставить крапку у сьогоднішньому протистоянні. 5-1. Такий остаточний рахунок матчу. Ми, звичайно, чекаємо на фінальний свисток, але я думаю, що мало що може змінитися. Швидка атака пройшла, вперед пішли футболісти Олександрії, багато вільного простору ззаду залишили, і Тотовицький розігнав атаку, обігрався тут із партнером, старенький повернув, він, до речі, асистом відзначився після появи на полі, і Тотовицький розібрався із Паньківим, підсік м'яч над голкіпером Олександрії трохи і відправив того у сітку. До речі, відзначте, на 90+5 хвилині, як швидко втекли в контратаку. І це показник хорошої функціональної підготовки. Я зауважив на 89-й хвилині, який самовідданий відбір був у кількох футболістів Десни. І це наслідок тієї функціоналки, якою зараз володіє підбічні Рябоконя, яка вивозить команду і дає можливість зараз претендувати на медалі чемпіонату України, виграючи в лобовому поєдинку принципового суперника в Олександрії. У першому колі було 0-3, зараз 1-5, дві поспіль поразки Олександрії, яка, повторюся, жодного разу ще в рамках чемпіонату України вдома не виграла у чернігівської Десни, що стає справжнім таким серйозним суперником і дуже непростим суперником для команди Володимира Шарана. Розкішний матч у виконанні підопічних Олександра Рябоконя. Оплески Десні за цей поєдинок. Десна виходить на третю позицію, про що ми вже говорили. І до наступного туру підходить саме із третього місця. Наступний тур – це матч із «Зори». Нагадаємо, що далі на каналі «Футбол-1» великий футбол одразу по завершенні трансляції. Нікуди не перемикайте. І на цьому будемо завершувати. Моє ім'я Владислав Шалота, поруч зі мною був Андрій Столярчук. Дякуємо вам, друзі, за увагу і до нових зустрічей. До побачення.